У Криму російські археологи проводять незаконні розкопки в Херсонесі та виявили кам'яний мавзолей античних часів, повідомляє спілка археологів України. Як йдеться в повідомленні, вони виявили унікальну для Північного Причорномор'я кам'яну конструкцію античних часів на розкопках у Севастополі. Також у спілці зазначають, що це унікальна знахідка для усього античного світу. Водночас на сайті Центру національного спротиву, посилаючись на інформацію від українського підпілля у Севастополі, повідомляють, що окупанти готуються до пограбування заповідника Херсонес-Таврійський. Більше про цю ситуацію в тимчасово окупованому Криму поговоримо з Катериною Чуєвою. Це заступниця міністра культури України. Доброго ранку, пані Катерино. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Катерино, чи відомо вам, чому росіяни зараз саме почали ці розкопки? І взагалі, наскільки цінними є ці пам'ятки, які вони знайшли? Насправді, росіяни почали ці розкопки далеко не сьогодні. Це постійна, на жаль, практика з 2014 року, коли російська влада доживе собі власних порушень міжнародних конвенцій і під приводом того, що це нібито їхня територія, проводити археологічні дослідження всупереч міжнародному законодавству, що, в принципі, заборонено, крім рятівних досліджень, всі решта мали би бути давно призупинені. Крім того, ми не розуміємо, умовно кажучи, що відбувається з археологічними знахідками з цих розкопок, куди вони потім можуть бути переміщені разом з архівними матеріалами і так далі. Відомо, що і власне спілка археологів України, це всеукраїнська громадська організація, і вона, і не тільки ця громадська організація, а інші фахові організації в Україні збирають інформацію щодо цих незаконних розкопок, тому що вони супроводжували і, зокрема, будівництво траси Таврида, і проводилися просто, так би мовити, у плановому режимі різними російськими організаціями, і до цих розкопок, зокрема, причетні і Державний Ермітаж, це Великий імперський музей, який знаходиться в Турці, і Інститут історії матеріальної культури Російської академії наук, Інститут археології Російської академії наук. Всі ці організації, власне, практикують порушення міжнародного законодавства і, на жаль, без будь-якого узгодження, звичайно, з українською владою проводять ось такі розкопки. На жаль, ми теж не можемо гарантувати, власне, ніхто не може убезпечитися від того, що матеріали цих розкопок досліджень потім виявляться теж переміщеними з території України, з території Криму, кудись в Росії. І, на жаль, вся інформація стосовно ось таких заходів щодо підготовки з евакуації, так би мовити, як вони це називали, наприклад, у випадку з Херсоном, да, і щодо таких заходів у випадку з Кримом, на жаль, це дуже імовірно, що потім ми будемо мати такі от втрачені колекції, як це відбувалося в інших окупованих регіонах так само. Пані Катерино, чи є якісь обліки, загальне розуміння, взагалі, скільки пам'яток, зокрема, античності, росіяни вже собі присвоїли з тимчасово окупованого Криму? Я думаю, що точну цифру зараз важко буде назвати, тому що ми знаємо, що, наприклад, якщо за офіційними даними до 2014 року на території Криму нараховувалося в музеях державної комунальної форми власності близько 1 мільйона музейних предметів, трохи більше, ніж 1 мільйон, то, відповідно, щонайменше про цю цифру ми можемо зараз говорити, що вона є під ризиком. Наскільки будуть фактичні втрати великі і куди саме росіяни можуть перемістити ці колекції, на жаль, сьогодні важко сказати. Пані Катерино, будемо сподіватися, що якісь, бодай, пам'ятки вдасться згодом в майбутній перспективі ті, що вивезли до музеїв Росії, якимось чином повернути. А як щодо тих пам'яток, які росіяни, можливо, знищили? Чи є такі, зокрема, можливо, це якісь зразки архітектури? На сьогоднішній день можна говорити, і знову ж таки, наші колеги, зокрема, із громадського сектору, із державного сектору проводять такий моніторинг. Можна, на жаль, говорити про те, що забудовою, ймовірно, була знищена якась кількість археологічних об'єктів. Ми розуміємо, що забудовується, наприклад, хора Херсонесу, це сільськогосподарські території навколо, власне, античного міста, які були територією об'єкту ЮНЕСКО, які потрапляли під цей рівень захисту, але, на жаль,
велика спокуса була у росіян розпочати там якісь роботи, і ось такі випадки зафіксовані. Тому скільки під час, наприклад, незаконної забудови було пошкоджено або втрачено археологічних об'єктів, мається на увазі саме нерухомої спадщини, дуже важко зараз сказати. Теж, коли ми говоримо про руйнування або втрати археології, на жаль, достеменно це можна буде зрозуміти тільки, коли українські археологи потраплять на ці території і зможуть здійснити фіксацію тих об'єктів, які були відомі або які відкрилися під час якихось робіт здійснених росіянами. Дякую, пані Катерино, що знайшли час для нас. Це була Катерина Чуєва, заступниця міністра культури України.